багато вас на газ, то ти хватить трати вас на час, мій безладний. А я от їхав мимо, рішив зайти, поздороватися. Бо вдруг ти тут гостиш? Поздоровався. Ну то пока. Треба, щоб наші біти, наші текста цепляли. Йо-йо-йо! От прям в сердечку, понял? Прям в душу. Казанний арахис! Я, типа, люблю тебя. А що ти мені предложити можеш? Цвіти оці? Ти взагалі де їх нарвав? Біля школи? Біля пам'ятника, блін! Ну все, Дим, тепер ти настоящий бандит. Я спрыгую. Ну це успех. А що делать? Ганста стайл! Ну не ёб твою мать. Дима, ти що обидився? Страшно? Жестать, брутал! А ти що, репер? Співаєш ще свій реп? Реп читають. Ну, прочитай, що то інтересне. Да що то настроєння немає. А ти пошукай. Пошукай настроєння. Йоу, мазафака. Красива жесть сраку.